Він харизматичний та впевнений у собі хлопець. Але у нього немає пари. Зате є друзі та родичі, які хочуть допомогти йому зустріти справжнє кохання. Три незабутні побачення. Я не готова, ні. Та один непростий вибір. Хто з близьких нашого героя справді знає, яка пара йому потрібна? Кохання починається просто зараз. Привіт, мене звати Денис Скрипник, мені 22 роки. Не вмію я проходити ці ваші кастинги, тому що я набагато краще їх проводжу, адже я працюю кастинг-менеджером. Щодня я знайомлюся з сотнями дівчат. І, в принципі, моє особисте життя могло бути б дуже різноманітним, але моє виховання не дозволяє мені користуватися службовим становищем. Невідверто нудить від дівчат нещирих і з надмірним пафосом. Проте мене мало не зводять з розуму і дуже підкуповують милі дівчата. Такі, щоб мі-мі-мі і уті-путі. І дуже сподіваюся, що зовсім скоро з такою познайомлюсь. Шукати собі пару наш герой буде не сам. Йому допоможуть брат Ігор. Давно ти вже хотів мене засватати. Колега Наталя. Хобіт, привет! От кого тебе точно не очікував тут побачити. Да, такий сюрприз для тебе буде. Та подружка Настя. Привет. Ти як сюди добралася взагалі свої чернівці? Потягом, потягом. Так, бро. Кого ти мені там вибрав, розказуй. Симпатичну, розумну. Схожу на тебе. Побачимо. Настя, ти, я думаю, по-любому вгадаєш. Надіюсь, що я вгадала. Наташа неординарна, так як ти. І творча людина. Наташа, я в тобі взагалі не сумніваюсь. Після наших з тобою приключень во Львові там, і в Одесі. От я після наших приключень і знайшла тобі таку ж дівчинку. Щоб ти мог знайти з ній теж приключень. Все тоді, готовте мені побачення. Я вже чекаю, вже дочекатися не можу. Скільки ж можна чекати? Окей, давай. Все, па-па. Цікавенько, що ж це буде таке? Всім привіт! Мене звуть Анастасія і мені 18. Я з чудового міста Чернівці. Мій головний інгредієнт в житті – це музика. І з нею я поєдную все. Я їздила на один співочий конкурс і там познайомилася з Денисом. Потім ми переписувалися ВКонтакті, так почала спілкуватися і до сих пір дружимо вже майже рік. Але бачимось дуже рідко, так як я живу далеко від Києва. З Людою я познайомилася після Нового року на новорічні свята в одному із закладів Києва. Це була караоке. Дійшло діло до дуету, так би мовити, мені випала карта заспівати з Людою в дуеті. Після чого мені це сподобалось, ми почали ближче знайомитись, спілкуватись і знайшли між собою багато спільного. Я думаю, що Люди Денису підходять, тим, що вони обоє такі неординарні. Привіт! Привіт. Меня зовут Люда. Денис. Очень приятно. Я хочу тебя пригласить на очень интересное свидание, так как я экстремальный человек и люблю острые ощущения. Хочу тебе тоже предложить это испытать и увидеть со своими глазами. Класс. Все. Пойдем. Идем. Дуже незвичайні очі, наче у відьмочки, карі з зеленою такою рамочкою, просто шик. Скоріше за все, це Настін вибір. Привет, ребят. Это Андрей, это Леонид. Привет, Денис. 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 Собственно, сам уже видишь, что будет происходить. О, да. Правда, щось уже починаю отак от всередині все трошки бурлити. Тобі не страшно? Страшно. І мені страшно. Будемо боятися разом. Смертельный номер. Это удачно, если меньше 20 смертей. Я. Ага. Нормас. Прибавь в довжину. Ну все, тримайся. Твою мать! Ой! Чёрт! Пять, четыре, три, два, один! Ха-ха-ха!
мабуть, страшно дуже. У мене навіть даже мурашки побігли. Це сама офігенська штука, яку я робив в житті. Ну, тепер твоя черга. Я не готова. Я не готова, ні. Мене ще так міцно за руку не тримав ніхто, мабуть, в житті. Давай. Чотири. Ні. Давай, дивися прямо, розслабся. Відійди, я сама зроблю. Відходжу. Відходь, взагалі відійди. Ну, от передумала. Ну? Три, два, один, пригай. Щось молча. Кричить, значить, жива. Забирай мене звідси. Я тебе привела, ти мене забираєш. Пройшов тест. Да. Дуже, ну, насправді не сподівалася. А те, що ти пройшов тест і підстрибнув, це перше, це взагалі супер. І дякую тобі за підтримку. Ну, часто таки робиш такі речі? Ну, взагалі, десь я стрибала з парашуту два рази. Я би з задоволенням стрибнув би з нею з парашутом. А по життю ти взагалі, от як любиш такий активний спосіб життя? Я по життю також романтик дуже, безумний романтик. З першого погляду я б не сказав би, що не романтик. От, але на екстрім все-таки пробуваю, тому що хочеться щось зробити неймовірне і відчути всі емоції, які, мабуть, може відчути людина. Я готовий підтримувати, якщо що. Перше, що було таке екстремальне тому? Ну, минулого року я з'їжджав від арки Дружби народів на цій штуці. Ну, я приблизительно догадуюсь, але не до кінця розумію, що це. Ну і так само пробую. Футбол — це стабільно, баскетболи, ці волейболи. Тобто все намагаюся пробувати. Весь у спорті? Да, ну намагаюся, принаймні, коли є час якийсь. Це коли... чудово. Ніколи не бачила, як ти не грає в футбол. Ти вмієш робити компліменти? Коли дівчина надихає, чи дівчина-жінка надихає, я можу так само і мамі зробити, наприклад, прекрасний комплімент. Коли я з ним познайомилась, сказав, що я найгарніша випускниця за всіх, що він бачив на той час. Ти дуже смілива і ти дуже вмієш мотивувати. А ще ти усміхаєшся прекрасно і в тебе надзвичайно нереально круті очі. Я знаю по собі, якщо я засмущала, значить це було іскренне. Я тобі просто мега вдячна ще раз за це побачення, за цей екстрім, адреналін. Я рада, що тобі сподобалось. Якщо звертайся, будь ласка. Давай. Думаю, попався він на гачок. Вона не мі-мі-мі, вона уру-ру. Сумніваюсь, що дві дівчинки принесуть йому такі емоції, як сьогодні предоставили мені. Вже на першому побаченні Денис здійснив свою шалену мрію. Стрибнув з мосту. Тепер він з нетерпінням чекає нового знайомства. Та чи зуміє наступна дівчина вразити хлопця більше, ніж протеже його подружки? Здравствуйте, приходите к нам на кастинг. Не интересует. Привет, меня зовут Наталья, я работаю кастинг-менеджером, мне 24 года и я коллега Дениса. Этим летом я ездила во Львов и мне было от этого тоскливо, очень тяжело это перенести, потому что я очень редко отдаляюсь от своей семьи, в основном от сына. А Денис был со мной на тот момент и он очень меня поддержал. Он мне объяснил, что неважно, как далеко ты находишься, он всегда в твоем сердце. После этого, наверное, он стал как бы неотъемлемой частью нашей семьи. Денис у нас такой немножко скованный парень, ему тяжело общаться с девушками и найти себе достойную пару. Ангелина очень такая позитивная девушка, и мы с ней познакомились на кастинге. Когда мы начали общаться уже после кастинга, оказалось, что она вместе со мной училась в одном вузе. Она очень увлекается парикмахерским искусством, стилистикой, визажистом. Я думаю, она подойдет Денису. Привет. Привет. Денис? Да. Я Ангелина. Я хотела бы тебе предложить немножечко изменить твой стиль. Ты не против? Так, я навіть за, але якщо тільки зачіску не тронеш. Ні, все буде хорошо. Пішли. Мені дуже сподобалась її усмішка. Її мені порадила Наташа. Смішний. Ну, його прическа, його улыбка у нього смішна. Класно. Трошки не мій стиль, але
Але це буде цікаво, я думаю. Ну, нічого страшного, стиль тоже нужно же менять. Вот я тебе предлагаю примерить первый костюм. Если он ее выберет, в этом случае она будет настоять на том, чтобы он поменял свой стиль, ну, как бы, одежды, вот, и стиль жизни в чем-то. Окей. Ну. Вот как-то так. Такое что-то не твое. Трошки якось не сидить. Окей, ну що, наступний тоді міряю? Да. Та я виглядаю в ньому як агент 007. Ти вважаєш, що костюми – це взагалі не Дениса? Часто у тебе були побачення з хлопцями з дредами? Ні разу. Як тобі? Смішною. Я чув багато чого різного про свої дреди. А чому ти обрала саме такий, ну, саме такий час, проведення часу таке? Я просто увлікаюсь стилістикою. Вона цікавиться, але дуже на низькому рівні. Тобто вона це не практикує. Не було бажання там мене вже десь перші моменти там підстригти так? Були моменти. В принципі, міг би довірити і підстригти мені бороду. Як ти думаєш, яка мені зачіска пішла б? Яку-то можна... сказати... На як у кого, наприклад? Ну, можливо, там Бред Піт, я не знаю, там чи Девід Бекхем, його там минулі зачіски. Або зараз, як це модно, там заліз на одну сторону. Ні, я думаю, просто коротку стрижку мужську. Необычную, креативную. Что-то с креативным. Интересно, понимаете ли, что такое слово креатив? Что ты наибольше ценуешь от хлопцев? Больше всего ценю это верность, преданность, честность очень. Не люблю, когда врут. А раньше у тебя были прецеденты, так сказать? Да, были. Я, в принципі, відкрита книга і я завжди чесно. Чим ти любиш займатися? Дуже люблю спорт. Да, я хожу в фітнес-клуб. Я не можу зрозуміти, чому фітнес завжди порівнюється з видом спорту. Я дуже люблю кататися на коньках. З дитинства просто мечтала бути фігуристкою. А чим вона займалася? Ну, як-то так. Не сложилось. Я просто пішла в школу моделей в дитинстві. Ну, можна якось сходити, до речі. Можна. Я вмію фігурно гарно падати. Я думала, що він смішно падає. Дені, з ким ти працюєш? Я працюю кастинг-менеджером. Тобто провожу кастинги, провожу відбори на наші телешоу. Якщо б я попала к нему на кастинг, я б його пройшла. Много дівчинок приходять на кастинги. Отак. Інколи вони готові на багато... Багато на що заради того, щоб потрапити на проєкт. Готові реально чути не в постель тащити, лише б їх от взяли на цей проєкт. Вони пытались тебе соблазнити? Ну і таке бувало насправді. Я би не пыталась його соблазняти. А які тобі дівчинки подобаються? Напиши, внешній вид. Ну, перше, на що я звертаю увагу, це очі і усмішка. Думаю, що Денису понравились мої очі. Дякую тобі велике, мені дуже сподобалось, особливо декілька образів просто. Можливо, я навіть задумуюсь про те, щоб придбати собі костюмчик і виходити на прогулянки, будемо вже в костюмі. Наверно, Ангеліна не підійде Денису. Денис веселий, прикольний, смішний. Вона, звичайно, не той типаж, на який я звертаю увагу. Смішно падає. Смішний. Смішний. Улыбка у него смешная. Після шаленого побачення з Людою, зустріч із Ангеліною, здається, трохи розчарувала Дениса. Проте попереду ще одне знайомство. Цікаво, який сюрприз готує нашому герою третя дівчина. Привіт, мене звати Ігор, мені 23 роки. Я дизайнер інтер'єра по сумісництву брат Дениса.
Одного разу Денис прийшов з дівчиною додому, я хотів його так підколоти, кажу, о, що, з новою бабою прийшов? Дівчина образилась, каже, яка я нова баба, я його майже наречена. Далі ці стосунки, на жаль, не пішли, і от так часто в Дениса буває, що він зустрічається, потрошки позустрічається з дівчиною, і вони залишаються друзями. Ну, такий добряк Денис у нас. А нещодавно я познайомився з Алісою, ми грали в мафію, і мені здається, що ця дівчина зовсім по-іншому буде ставитись до Дениса. Більш того, вона сама хоче з ним познайомитися. Адже вона його бачила декілька разів в Умані, він така досить примітна особа. І ну, я думаю, їм буде цікаво разом. І вона точно не захоче бути його другом. Так, привіт. Привіт, Аліса. Дуже приємно. Я дуже люблю активний відпочинок, хочу тебе запросити на побачення. Кльово. А що ми будемо робити? Ми будемо не одні. Ого, круто. Ходім, побачимо. Йдемо. Аліса складає враження дуже витонченої і творчої натури. Я думаю, що це очевидно вибір Ігоря. Він дуже яркий чоловік. Його улыбка і глаза это мене покорили сразу. Знайомся. Дорогой, Рамира. Ух, так ми будемо кататися на конях. Візьму дівчинку собі. Рамира. Було б дивно, якби ти вибрав хлопця. Ти так впевнена, це робиш? Ти вже займалася раніше цим? Так, трішки займалася. Минулого літа займалася. Було видно відчуття того щастя в її очах і на її обличчі, коли вона, ну, як вона керує. Ти давно катався? Так, десь це ще було влітку і, на жаль, тільки один раз. Там замечательно сидить в сідлі і управляє лошадью. А крім коней, чим ти любиш займатися? Теж люблю спорт, люблю прогулянки на свіжому повітрі. Я б спробував влаштувати щось так аж оригінальне, наприклад, прогулятися печерами Києва. Граю в мафію. А яка твоя найулюбленіша роль в цій грі? Інколи мафія, тому що це цікава роль. Але, напевно, більше до цього це шеріф. Руде волосся, і вона така, і такий хитрий погляд, можливо, їй все-таки більше пасує бути мафією. А в житті ти любиш грати? Ні, я не переношу гру в своє життя, тому я залишаюсь в грі акторкою, а в житті я не люблю приховувати себе, свої почуття перед людьми, особливо перед моїми друзями, перед знайомими. Впевнений, що в житті вона зовсім не грає і є така, яка вона є. Круто, це дуже добре, тому що я дуже ціную насправді щирість в людях, в першу чергу, ну і в дівчатах це також дуже важливо для мене особисто. Він сам намагається бути дуже щирим завжди з дівчатами і не завжди йому це допомагає. По 10-бальній шкалі я іскрення на 10 з плюсом. А як в тебе складаються стосунки з дівчатами? Ну, я такий позитивний, відкрита людина. І, можливо, це мені трошки руйнує мої відносини з дівчатами, тому що вони всі починають сприймати, ну, більшість дівчат сприймають мене як друга. Була попробувати стати більше, ніж другом. Денисе, а ти знаєш, що ми з тобою вже були знайомі? Серйозно? Так, ми були з тобою на грі, на футболі. Це мене трошки здивувало, тому що я відчув щось таке, що, ну, якесь знайоме обличчя. Ти знаєш, ти мені тобі сподобався. І я не хочу, щоб ти був моїм другом. Дуже приємно. Боже, ти мене засмущала реально. Це мене вже зацікавило. Дякую за побачення. Дякую і тобі за побачення, в першу чергу. Давай будемо повертатися. Добре, давай. Дуже мила, дуже хороша і дуже навіть романтично було все. Кобилка мені дуже сподобалася. Дуже довольна. Три побачення позаду. Попереду найскладніше. Час робити вибір. Це були найкрутіші побачення в моєму житті. Такого екстриму, експериментів і романтики в мене ще ніколи не було. Ну а зараз настав час робити вибір. Привіт! Дуже радий вас всіх бачити.
В першу чергу хочу подякувати вам всім за чудові незабутні побачення. Ангеліночка, я тобі дуже дякую за побачення наше. Було дуже цікаво змінити стиль свій, спробувати щось нове. Ну, як бачиш, я трошки от сьогодні вже трошки в ньому. Да, рубашечку одягла. Люда, я тобі дуже вдячний особливо, тому що ти змусила мене зробити те, що я про що я мріяв і бажав 2 роки, і ну, це було нереально круто. Дякую тобі, ти мені також допоміг здійснити мої мрії. От, Алісочка, наше побачення взагалі було дуже відповідало твоєму імені. Воно було таким от казковим, дуже романтичним, і я тобі дякую дуже. Тихо-тихо, моя кубіта. Тобі теж дякую за таку прогулянку. Це було насправді дуже круто, але я маю обрати тільки одну. Ангеліна, Люда, Аліса. Ангеліна, не дивлячись на те, що мені сподобалося експериментувати і змінювати свій стиль, але, на жаль, я зараз абсолютно не бажаю змінювати себе, мені подобається в мені все. Та пора вже збрити свої кактуси на голові. І, на жаль, я не обираю тебе. Ну, зря. Як ти думаєш, від кого я прийшла? Так як ти стиліст, ти візажист, я думаю, що, скоріш за все, тебе могла привезти Наталка. Натуся. Денис, ти негодяй. Як ти могла вибрати Ангеліну? Страшно. Зараз ми зберемося з тобою. Людочка, Алісочка, кожне побачення мені сподобалось по-своєму, але вони були дійсно прекрасними. Люда, на нашому побаченні, можливо, цей страх, який був у нас там, він дуже розкрив тебе для мене. Я побачив, що ти доволі така дама з характером і можеш і психанути, і нагрубити. Алісочка, насправді дуже тяжко було знайти якісь моменти, які, ну, які б мені не сподобались. Навіть наші коні, вони були ідеальною парою. Люська, я зрозумів, що з тобою насправді буде нелегко. Але я не обираю тебе, Аліса. Не дивлячись на всю ту романтику, яка в принципі панувала, там атмосфера, на жаль, мені не запалало іскорки. Шкода. Як ти думаєш, хто мене сватав? Я думаю, я навіть сумнівів у мене насправді не було, хто це був, тому що це був мій брат. Брате. Ну, така яскрава дівчина. Така яскрава дівчина. Да, руденька, гарненька. Ну, Люденька, хочеться сказати, чому я брав саме тебе. Тому що, коли ми стояли на мосту, як я вже казав, страх розкрив тебе повністю. І насправді я тебе побачив наскрізь. Ну, тоді вже важко здогадатися, хто мій сват. Настінька, хто як не ти? Я. Хто як не ти? Божики, як сестрички. Я знала, що ти зробиш правильний вибір. І вибереш найкращу і гідну. Ну тоді я заберу твою найкращу і гідну, заберу з собою і залишимо вас. Забирай, але повернеш потім. Не нічого не обіцяю. Он говорил, что ему понравились мои глаза, и он меня не выбрал. Все мужики козлы. Бажаю им только счастья и драйва. Треба ж побажати вибір брата.